Ми чітко розуміємо, що кожна людина України, відповідно до Конституції, має обов'язок захисту своєї вітчизни. Так ось, наша задача – зробити такі правила, по яких би не просто всі були задоволені і спостерігали за тим, як відбувається захист з диванів своїх квартир, а брали безпосередню участь. А вона неможлива, якщо немає заходів правового впливу на тих чи інших людей. З іншого боку, люди ставлять справедливе питання. Повинна бути пріоритетність тих осіб, які повинні бути мобілізовані. Тому питання до, наприклад, осіб військових чи інших органів там правоохоронних, які там в 40-45 років пішли на пенсію, отримують велику пенсію, вони випали зразу розряду осіб, які підлягають до мобілізації. Але це люди, на яких витрачалися от кошти на їхню підготовку. Чому вони повинні бути в іншому, а ми повинні, наприклад, гнати вперед тих самих студентів? Це теж несправедливо. Тому оцей баланс для мене дуже важливий.